Друзі, усім привіт! Мене звати Аня, я вітаю вас на своєму каналі. В мене, як завжди, звичайна розпаковка фішок. Значить, друзі, що в мене сьогодні є? Значить, я буду розпаковувати ось декілька звичайних фішок і, друзі, 4 легендарні паки. Так, давайте спочатку розкажу, що в мене сталося такого цікавого за останні дні. Дивіться, друзі, я обмінялася і в мене з'явилась фішка «Мрія». Якщо ви бачили мої попередні відоси, в мене цієї фішки нема. Але я дуже хочу дістати цю фішку саме сьогодні з цих паків. Якщо цього не трапиться, очевидно, я фішку «Мрію» поставлю в альбом. Але я дуже сподіваюся, що я сьогодні її знайду. Також, друзі, мені, звичайно, ще потрібен «Чемпіон», «Шева» і «Рамштейн». Але сьогодні я так думаю, що мені може попастися «Мрія». Так, друзі, давайте поїхали розпаковувати наші фішки. Значить, давайте спочатку почнемо зі звичайних, а потім будемо розпаковувати легендарні фішки. Так, друзі, це голубчик. Ну, це вже 100 мільярд тисяч п'ятий голубчик в моїй колекції. Я його складаю сюди. Це не цікаво взагалі. Так, тепер давайте наступна фішка. Це Нептун, друзі, це також повторка. Мені ще здається, що я не дістану сьогодні «Мрію», але може таке бути. Друзі, це «Сан». Бачите, мені сипляться просто звичайні фішки і тільки одна рідкісна. Ну, таке щось. Не дуже цікаво, насправді. Добре, давайте дамо шанс легендарним фішкам. Давайте я вам також покажу, що в мене новенького, які в мене взагалі магніти є. Значить, друзі, дивіться, я обмінялася, знову ж таки кажу, в мене новий магніт «Шева». Дивіться, який дуже прикольний, яскравий магнітик. Так, і які в мене були у попередніх відосах? Це Лачен, в мене є магніт Кріта, Укропчик, так, Унсо, Ордер, так, це Марсік, Рамштейн, Мальва, Паляниця. Голубчик, мій улюблений, жовтик і госпітальєр. Ось такі в мене магніти є, як ви можете зрозуміти, що мені ще дуже багато потрібно, 10 або 11, я не рахувала, але я бачу, що дуже багато. Ось тому, давайте, друзі, я хочу новий магніт, я хочу чемпіона та шеву, дуже хочу. Так, друзі, хто в нас там попадається мені? Укропчик, ну, таке, не цікаво взагалі. Очевидно, це буде стікер укропчика. Ну, і, звичайно, кріт, друзі, це повторка магніта. Ну, повна фігня, насправді, я її відкладаю взагалі. Давайте ще одну легендарку відкриємо. Я сподіваюся, там буде щось нове. Ну, не може бути, що в мене просто цілий блок отих легендарок було. І що, мені одне те ж саме сипляться? В мене було, я пам'ятаю, 4 лачена. Вже, друзі, 5 укропчиків. Ну, коротше, їх дуже багато, насправді. Так неможливо. Лачен. Я його тільки щойно згадала. Клас. Мені, мабуть, просто попався якийсь блок цих однакових легендарок. Друзі, це очевидно. Це Лачен. На-на-на-на-на. Не цікаво взагалі. І, друзі, це Паляниця. А в мене є магнітик Паляниці. Зрозуміло? Повна фігня знову. Так, друзі, три штучки залишилось. Давайте будемо з вами пробувати щось діставати нове. Але знайти дві останні фішки. Я бачу, що це вже голубчик. Загубися взагалі. Я бачу, що, друзі, останні оці дві фішки знайти це дуже складно. Піксель. Я вже думала, що це «Мрія». Ой, боже, вибачаюся, я здвинула свою камеру. Так, і останнє, друзі, це «Брейнштейн». Ну, таке щось, дуже щось таке неприкольне. Насправді, ну, друзі, в мене ще... Зараз я вирівнюю, боже мій. О, так, дві легендарки, значить, ну, давайте. Давайте я... Не знаю, мені кажеться, здається, що я вже втрачаю надію, друзі. Укропчик. Та, блін, скільки там тебе, а? Ці стікери вже взагалі набридли мені. Друзі, ордер. Боже, як мені не везе взагалі. У мене просто одні повторки. Ну все, я
інфосотка, я впевнена, що тут просто таке ж саме, або ордер, або якісь магніти голубчиків, або якісь укропчики, легендарні фішки та їх AR-стікери. Я не знаю, я просто в шоці, друзі. Це просто жесть. Це просто якась жесть. О, друзі, це Шева, ви можете мене привітати, боже мій, ура, у мене Шева, так, друзі, я його покладу сюди, що вам усім було видно, да-да-да, у мене є Шева, ага-га-га. Так, да, друзі, це легендарна фішечка Шеви, боже, слава Богу, я сюди її покладу, о, і новий магніт вогнебор, друзі, я щаслива, та-та-та. Ось, можете побачити, да-да-да-да-да-да, дивіться, друзі, це дуже круто. Ну, значить, давайте так, в мене сьогодні трошки вже поповнюється моя колекція, Шева займає своє місце. Так, блін, дивіться, як гарно, ой, клас. Так, ну і мрію, друзі, я сюди складаю, тому що я не дістала її з звичайної розпаковочки своєї. Так, друзі, в мене ще два герої, Чемпіон і Рамштейн. Ну, я також думаю, що вони мені обов'язково випадуть, тому що я буду ще робити обов'язково розпаковки, я не буду складати руки, я обов'язково дозбираю колекції, але, друзі, я дуже щаслива, що сьогодні мені таке попалось. Друзі, ось такий магнітик, да. Да, я трошки хвастаюсь таке, може бути. Так, друзі, ну, а вам дуже велике дякую за перегляд цього відео, ви не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки та писати ваші коментарі. Усім до побачення, друзі, до нових зустрічей!